Доброго вечора вам бажає вся наша команда інформаційників. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. Розповім про останні події, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку стисло про основне. Оргкомітет визначився із переможцями загальноміської програми «Людина року 2017». Не обійдеться без сюрпризів і додаткових номінацій. Свою сенсацію замечательную нам подарив Олександр Абраменко на Олімпійських іграх. Принес золотую медаль, единственную медаль Украины. И сразу золотую. Вот. Мы, конечно, не могли этого не отметить. Миколаївщину вхурделило. Рекордна кількість снігу в останній день зими випала в області. І це ще не все, запевняють синоптики. Вся техніка у нас зараз знаходиться в робочому стані. Достатньо у нас кількість солі, посипочного матеріалу, піска. Стан Дніпробузького лиману і шляхи його порятунку обговорили члени громадської асоціації «Європейська поліцейська організація». І далі про ці та інші події докладніше. Отже, сьогодні Оргкомітет загальноміської програми «Людина року» оголосив підсумки голосування за 2017 рік. Кого в якій номінації визнали кращим, хто виборов титул «Людина року», дізнавалася наша Євгенія Голубова. Понад 400 експертів обирали найкращих миколаївців – науковці, освітяни, підприємці, медики, благодійники. Всього 11 номінацій. Одна з них – фізкультура та спорт. Городянином року визнана Олена Буряк – чемпіонка світу у всесвітніх ігор з академічного веслування на ігрометрах. Проте члени оргкомітету зазначили, що для олімпійського чемпіона Олександра Абраменка підготували спеціальну номінацію. Свою сенсацію замечательную нам подарив Олександр Абраменко – на Олімпійських іграх принес золотую медаль, единственную медаль України. І сразу золоту. Вот. Ми, звісно, не могли цього не відмітити, тому він признається, йому присваивається звання «Горожанин года» в спеціальній номінації «Слава города». Також серед спеціальних номінацій є захисник України. Обійшовши двох суперників та з великим відривом городянином року став Дмитро Боїштян, військовослужбовець Миколаївської десантно-штурмової бригади. Старший лейтенант, командир десантно-штурмової роти, учасник бойов, в тому числі і за аеропорт Донецький, тобто один із кіборгів, ну і просто симпатичний парень. Серед переможців – журналіст газети «Вечерній Ніколаїв» Ігор Данилов, вчителька англійської мови Академії дитячої творчості Ірина Кузнєцова, головний лікар дитячої поліклініки номер 3 Людмила Шишко та диригент муніципального камерного оркестру Володимир Терентєв. В нашій доволі трудній житті людям потрібно і хороше. Це дуже важливо для тих, кого відмічають в програмі. Вони після цього ще краще починають працювати. Це вдохновляє. Головним переможцем «Людини року» став Сергій Сипко, керівник компанії «Агрофьюжн». Урочиста ж церемонія нагородження традиційно відбудеться в обласному палаці культури 3 березня о 16:00. Євгенія Голубова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Мінімальна вартість проїзду в громадському транспорті Миколаєва має становити не менше 5 гривень. Цю цифру вирахували у відділі цін міськради і озвучили сьогодні в ході транспортної комісії. Спеціалісти профільного відділу кажуть, в останні ціни на проїзд підвищували 2015-го. Відтоді зросла вартість палива і ремонт автомобілів, збільшилась заробітна плата для водіїв. Подібні витрати перевізників мають бути включені до тарифу на проїзд. У нас є документы, о которых мы говорим, со всеми подтверждающими материалами. У нас есть документы, извините, я перезвучу. 17-го года. Расчеты документы на... от кого у нас есть? От всех перевозчиков. На по состоянию 17-го года. Згідно з цими документами, мінімальна вартість проїзду має становити 5 гривень 10 копійок, за іншими розрахунками – 5 гривень 99 копійок. Єдине, що не врахували при визначенні нових тарифів на проїзд, каже Олена Болечевська, це пасажиропотік, але присутні на комісії активісти піддали усі цифри критиці. Заробітну плату, за яку вони включають тариф, вони підрозуміють, що всі водителі прийняті в штат.
их делают свои расчеты, исходя из того, что все водители у них приняты, официально оформлены, за все платятся налоги, согласно действующего законодательства. Но сами же перевозчики на прошлой встрече сказали, что это не так, что подавляющее большинство водителей – это частные предприниматели, которые не являются их штатными сотрудниками. Поэтому вот эти ваши, сколько там, 22% стоимости тарифа надо уже пересмотреть. Ще один фактор, який викликав жваву дискусію між представниками громадськості і співробітниками відділу цін – вид палива, закладеного в розрахунки. За основу брали бензин, в той час як переважна більшість маршрутних таксі працює на газі, котрий вдвічі дешевший. Яка ваша позиція касательно топлива? Моя позиція касательно топлива – якщо машина по паспорту їздить на бензині, то ми вважаємо її на бензині. Після нетривалої дискусії голова комісії з транспортних питань Володимир Євтушенко запропонував представникам громадськості і співробітникам профільного відділу міськради зробити спільні розрахунки і винести їх на розгляд виконкому. Наталія Якубсон, телевізійні новини. Сьогодні в Центральному районному суді Миколаєва розглядають справу екс-мера Олександра Сенкевича проти міської ради. Колишній міський голова вимагає визнати незаконним рішення депутатського корпусу про його відсторонення від посади. До суду, окрім учасників процесу, прийшли як пересічні городяни, так і представники міської влади. Це перше засідання, на якому почався розгляд справи по суті. Стосовно справи, яка буде відбуватися у нас сьогодні, ми впевнені в тому, що рішення було прийнято незаконно. У нас є дуже багато для того доказів, вони будуть представлені в суді. Нагадаємо, Олександра Сенкевича відсторонили від посади міського голови 5 жовтня минулого року, на що він практично одразу відреагував позовом. Підготовче засідання вже було. Від сьогодні представники Феміди та учасники процесу перейшли до пояснень та вивчення доказів. До процесу жодних запитань немає. На даний момент сторони обмінялися власними поясненнями. Наша позиція полягала в тому, що ми хотіли показати необґрунтованість вказаного прийнятого міською радою рішення, хотіли показати, що рішення, яке приймалося, воно суперечить європейським принципам. Тоді за відставку Олександра Сенкевича проголосували 42 депутати. Представники відповідача, а саме юридичний департамент міської ради, впевнені в законності прийнятого рішення. Миколаївська міська рада заперечує проти позову Сенкевича Олександра Федоровича про визнання протиправним та скасування рішення Миколаївської міської ради від 5 жовтня 2017 року. Представники позивача аргументують незаконність рішення одразу декілька доказами. Вони запевняють, що на момент голосування проєкт рішення стосовно дострокового припинення повноважень був підготовлений неналежним чином. Порушення регламенту. В зв'язку з тим, що рішення було винесено у день голосування, порушення розгляду питання в самих комісіях. Підтримати відстороненого мера прибув із Києва його однопартієць. Те, що сталося в Миколаєві, це кримінальний злочин. Кримінальний злочин системи, підкреслюю, олігархічної, яка не хоче бачити незалежних міст. Вільних міст, у яких живуть вільні люди. Міста мають бути залежні, мери мають бути залежні. Серед представлених сторонами доказів – відеозапис сесії міськради, на якій Сенкевичу оголосили про недовіру. Представники відповідача наполягали на її повному перегляді, а це понад 8 годин, з яких близько 6 – це звіти міського голови та його заступників. Але ця ідея підтримки не знайшла. Вирішили спочатку переглянути лише моменти, на яких наполягав позивач. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Це судове засідання триває і в дану хвилину понад 10 годин. Суддя розглядає справу екс-мера. Чим все завершиться, ми розповімо вже в наступних випусках телевізійних новин Миколаївщини. Продовжуємо наш випуск. У Миколаєві надвечір суттєво погіршилися погодні умови. Сильний сніг, вітер, хурделиця. Як реагують городяни, чи готові до такої негоди? Міська влада, дізнавався наш Володимир Степанов. Останній день зими у Миколаєві – сніжний та морозний. У другій половині дня місто почало просто засипати снігом. Людей на вулиці поменшало, а ті, кому довелось вийти у справах, пересуваються з труднощами. Вполне приємливо, єдине, що добиратися тяжело домой. Дівчина працює в іншому кінці міста. Каже, добиралася довше, ніж зазвичай.
В основном я заметила, я передвигаюсь по городу в течение 50 минут, я уже на месте. В этот раз больше получается, минут 15-20, получается, я позже приезжаю домой. Люди нарекают, снегоприбиральної техніки не бачили. Я не вижу машин, которые чтобы убирали. Нам нормально, переміщення у нас в основном по проспекту центрального. Заступник міського голови каже, ситуація під контролем. Техніка працюватиме цілодобово. Спочатку очищуватимуть від снігу головні автомагістралі, потім візьмуться за інші. Вся техніка у нас зараз знаходиться в робочому стані. Достатньо у нас кількість солі, посипочного матеріалу, піска. Тому я думаю, що будемо контролювати ситуацію. А от хто радіє снігу, так це діти. Бо навчання в школі і на завтра відмінили. Погода погана, але для мене хороша, тому що карантин, відмінили школи, що я радуюсь. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині за минулу добу 5 людей загинуло від отруєння чадним газом. 2 літніх людей у селі Євгенівка Снігурівського району і ще 3 в обласному центрі. Надзвичайна подія сталася в одній з багатоповерхівок на вулиці Шосейній, де загиблі винаймали житло. Страшну знахідку виявила господарка квартири. Квартиру жінка здавала не на постійній основі, на добу, розповідає один із трійці, 45-річний чоловік на ім'я Віктор, раніше вже винаймав у неї житло. Але цього разу вчасно не приніс ключі від помешкання і не відповідав на дзвінки. Стурбована господарка поїхала на квартиру. Каже, на сходовій клітині відчувався запах газу, в квартирі лилася вода. Дверь закрита була изнутри на щеку. Визвали аварійне відкриття дверей. Приїхав чоловік, висверлював замок. Вот. И мужчины туда зашли, я не заходила, распахнули двери, люди все лежат и там воняют газом, они поскрывали. Жінка одразу викликала поліцію. Разом з правоохоронцями заводського райвідділу на місце пригоди прибула карета швидкої і співробітники газової служби. Вони і виявили, що в квартирі встановлене автономне опалення, в якому не працював вентиляційний канал. За попередньою інформацією, громадяни загинули через отруєння чадним газом. Остаточну причину смерті усіх 5 загиблих встановить судово-медична експертиза. Правоохоронці вже встановили особи загиблих, усі 3 були місцевими жителями. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Представники бізнесу та будівельної галузі обговорили умови придбання нерухомості в Миколаєві. На брифінгу розглянули проєкти рішень, які мають покращити ситуацію для забудовників. Одна з головних тем для обговорення – оцінка об'єктів та порядок придбання нерухомості в комунальну власність Миколаєва. Згідно з законом України про місцеве самоврядування, керівництво міста має право на придбання будівельних об'єктів. Однак суперечливі випадки з придбанням приміщення нічного клубу або будівлі одного з дитсадків поставили під сумнів неупередженість торговельних перемовин. На думку учасників брифінгу, у чинному законодавстві існують недоліки, через що й виникає корупція. В тих аспектах, які життєдіяльності міста, в которых есть неурегулируемость, нет четко прописанных порядков, там вот эти вот коррупционные риски присутствуют. Щоб процедура придбання землі стала прозорою та зрозумілою, представники громадської ради розробили проект. Документ повинні розглянути на засіданні виконавчого комітету міської ради. Ми надіємося, що після цього, вот таких вот ситуацій, коли непонятно, хто із должностних лиц приймає рішення приобретення того чи іншого об'єкта, хто веде переговори, каким образом они там договариваются о цене, как эта цена устанавливается, каким образом информируются горожане о том, что вот это происходит. Я думаю, что эти вещи будут сняты с появлением вот такого вот нормативного документа. Ще один суперечливий момент – пайова участь забудовників у розвитку інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури. Бізнесмен, який хоче щось збудувати, повинен сплатити податок до бюджету міста – від 2 до 5%. Фахівці впевнені, для бюджету обласного центру ці кошти – дрібниця. Зате підприємцям добре б'ють по кишені, адже поточні витрати забудовників чималі. Якщо у нас в минулому році бюджет міста був порядка 3,5 мільярда, то эта сумма по отношению к бюджету составляет где-то 0,08%. Но в то же время она отягощает стоимость квадратного метра недвижимости, которую создает инвестор. Експерти кажуть, європейські органи місцевого самоврядування скорочують адміністративні виплати, щоб підвищити конкуренцію на ринку будівництва. Однак цього замало. Ми хочемо ввести, наконец-то, вот этот механизм, который будет обеспечивать эффективное управление. А эффективное управление, оно всегда должно, ну,
основуватися на якихось показателях і даних, і аналізі. У своєму проєкті рішення представники громадської ради пропонують на 3 роки встановити нульовий розмір пайової участі інвесторів. Вирішальне слово – за посадовцями. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Екологічним злочином назвали рівень забрудненості Дніпробузького лиману та річки Південний Буг учасники круглого столу на тему «Екологічна катастрофа Дніпробузького лиману». Перше засідання обласної робочої групи організовано громадською організацією «Європейська поліцейська асоціація». До речі, до звичайної поліції вона стосунку не має, займається різними соціальними проблемами. Громадська організація «Європейська поліцейська асоціація» нещодавно розпочала працювати у нашому місті. Пріоритетним напрямом її діяльності в Миколаївській області є екологія, а темою першої зустрічі обрали стан Дніпробузького лиману та річки Південний Буг. Рівень їх забрудненості визначається як критичний. Перш за все, через днопоглиблювальні роботи, які ведуться, за визначенням активістів, варварським способом. Іл, гліна, значить, загнилий пісок, все це перетворюється в таке месиво. Шаланда йде до місця свалки, відкриває днищеві ляди, днище відкрите, і ось ця маса ґрунту 200-300 кубометрів падає на ґрунт. От коли вона падає, ну от представить собі, яка там муть і все це діло. Небезпечні для річки і неочищені стоки. Если будет так продолжаться, то через 5 лет у нас не будет не только питьевой воды, но и будет вместо Днепробузского лимана болото и зараза вся в реке, которая есть, она мы ее не убьем. Еколог Олег Деркач вважає, що боротися треба не з наслідками, а з причинами небажаного явища. Сначала надо искоренить причины заявления, а потом уже бороться с самим заявлением. Учасники круглого столу пропонують удосконалити технологію днопоглиблювальних робіт та влаштовувати звалища вибраного ґрунту іншим способом. Примініть нам другі типи свалок, закриті свалки. Тобто ми могли б тоді, значить, ґрунт огромних об'ємів, мільйони кубометрів. Спеціалісти та громадські діячі дійшли висновку, що проблеми треба вирішувати комплексно та обов'язково контролювати кожен етап вирішення проблеми. За цим і спостерігатиме Європейська поліцейська асоціація. Тетяна Філіпова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І щорічний звіт перед громадськістю відбувся в обласній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова. Бібліотекарі намагалися відійти від сталої форми доповідей і довести, що їх заклад не тільки сховище книжок. Як у них це вийшло в сюжеті – Олени Міщенко. Колектив Гмирьовки не зачитував довгі звіти, а презентував своє нововведення у вигляді проєктів та книжкових виставок. На миколаївці, які прийшли прослухати звіт, вже у фоє чекає один з проєктів, реалізованих цією бібліотекою – зона вільного читання. Тут на диванах можна провести час за улюбленою книжкою, а вони розміщені не тільки на звичайних стелажах. Бібліотекарі трохи покреативили, зробивши полиці у вигляді слова «читати» англійською мовою. Це наш результат участі у проєкті, який був підтриманий посольством США. І ми при підтримці нашої влади, вони також дали нам кошти для співфінансування. І ми відкрили на першому поверсі у фоє нашу зону вільного читання. Це відкриття відбулося у грудні місяці, якраз наприкінці року. Бібліотекарі розповіли про 17 цілей сталого розвитку, озвучених у 2017 році ООН. Деякі з них, здавалось би, не мають стосунку до роботи бібліотеки. Це можна сказати про кібербезпеку. Однак книгозбірня спільно з одним з миколаївських вишів організувала проєкт для IT-спеціалістів великих підприємств. Як розповів співорганізатор проєкту Геннадій Вільський, чинником послугувала масштабна кібератака, що сталася минулого року. Ми обратились к руководству ряду компаній, провести таке обучение локальне, називається воно неформальна підготовка з учетом особливостей реалій сьогоденних. І пропонували провести такий краткосрочний учебний курс, цільовий, спеціальний, по кібербезпеці. Запропонували новинку і для миколаївок. Бібліотека разом з місцевими підприємцями організували цикл лекцій «Успішна жінка». Гасло проєкту – місце жінки не тільки вдома та на кухні. Этот проект посвящен тому, чтобы женщина почувствовала себя более уверенно в этом мире.
Здесь мы говорим и о цифровых технологиях, то есть о четвертой технической революции. Здесь мы говорим о финансовой и экономической безопасности. Здесь мы разбираем примеры, деловые бизнес-примеры, говорим о маркетинге, о менеджменте. То есть делаем все возможное для того, чтобы женщина не чувствовала себя, что она обязана быть обязательно наемником в какой-то корпорации. Цей перек триває і в нинішньому році. За словами організаторів, вже відбулось 4 заняття. Спортивний напрямок реалізували через співпрацю з Комісією Національного олімпійського комітету та спортивними громадськими організаціями. Во-первых, это был звіт перед громадськістю комісії «Жінки і спорт» НОКа України Миколаївської області. Это был один из этапов проекта «Гордість нації» «Еліта України, гордість нації», которому презентували наших спортсменов Николаївських. Это Волков, Віталік, это Карчинський, это многие. Ще один напрямок – надання методичної допомоги бібліотекам об'єднаних територіальних громад. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І це вся інформація, яку хотіли сьогодні з вами поділитися. Лишайтеся з нами. Приємного продовження цього вечора попри погоду.